Отже, висока температура, слабкість, кашель. Якщо у вас одночасно наявні ці три симптоми, це може свідчити про захворювання. Центр громадського здоров'я МОЗ України поширив таблицю, зараз побачите її, вона демонструє ознаки ГРВІ, звичайного грипу і коронавірусу. Багато з них перетинаються, тому, напевне, визначити, який саме вірус у вас в домашніх умовах неможливо. Наприклад, гарячка, слабкість і кашель притаманні і звичайному вірусу також. Ситуація ускладнюється тим, що не всі симптоми COVID-19 відомі чи добре вивчені. Порівняти ознаки різних вірусів ви можете за допомогою таблички. У Центрі громадського здоров'я закликають не панікувати і, увага, не цькувати людей, у яких є ознаки хвороби. Адже, мовляв, боячись негативної реакції оточення, люди можуть боятися звертатися до лікарів. Водночас у МОЗ котре нагадують, що потрібно ретельно, регулярно мити руки і обробляти антисептиком. І уникати скупчення людей.